Негода вирує в Україні. Так, столицю накрили рясні дощі і сильні пориви вітру. Дороги Києва перетворилися на озера. Підтоплення зафіксували в кількох районах міста, повідомили в міській військовій адміністрації. Попри дощ, вулицями столиці спробувала пробратися наша Карина Шевченко. Отже, яка ситуація в місті, розпитаємо наживо. Карино, де в Києві сьогодні було складно і які наслідки негоди? Розкажи більше. Ларисо, сьогодні у столиці дощило так, як і вчора, але насправді зараз ще більш-менш спокійно, лише доволі сильний вітер і трішечки моросить дощ. Що ж, Сергій Попко, голова Київської військової адміністрації, повідомив, що у столиці сьогодні перший рівень небезпеки, тож для громадян потрібно бути доволі обережними на вулицях столиці. Зокрема, сьогодні затопило Дарницький, Деснянський, Святошинський район, однак підтоплення дуже швидко ліквідували. Нам ж вдалося побувати на лівому березі, а саме на Сокирках. І буду відвертою, нашій знімальній групі було ризиковано виходити з авто, адже на деяких ділянках вулиць надто сильно затопило через застій каналізаційних стоків. І насправді мешканці Києва доволі стурбовані через таку погоду, адже можуть бути автомобільні аварії, як вони мені говорили, хоча деякі доволі тішились такій погоді, тож давайте їх послухаємо. Ну, я їхала маршруткою, то там все повністю затоплено. І я не бачила ні одного каналізаційного такого стіку, щоб воно все стікало. Я навіть не знаю, чи вечором будуть ходити маршрутки назад або ні. Ну, тому що тяжко добратися. Нету, от тут, на цій вулиці центральній, нету каналізаційних ніяких відводів, тому є проблеми, коли дощ йде. Затора сьогодні большого не було, ну така тянучка. Затори будуть вечором і аварії теж, як обычно. Дорога дуже затоплена була і навіть на тротуарі. То сюди наче не доходило, були лужі. А що ви хочете? А в Києві осінь, листопад місяць, все добре. Аби війна закінчилась. Ну, ви знаєте, я ходжу тут до офісу, в принципі, нормально, ніяких питань немає. Ну, нормальна погода, не знаю. Ну, трошки мокренько, але піде. Зокрема, через таку погоду плили авто і на Софійські Борщагівці. Насправді, дуже багато таких відео у соцмережах від мешканців міста і Київщини. Загалом, через погодні умови на Київщині понад 8 тисяч будинків залишилися без світла. Це є і Броварський район, і Бучанський, і Білоцерківський та Вишгородський. УДТ також повідомляють, що протягом доби вони все ж таки ліквідують оці всі наслідки аварії. Тож водіям варто бути обережними сьогодні на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, як завжди. І найголовніше, пішоходам брати з собою парасолі і міцно стояти на ногах, аби не здув вітер. Тож, Лариса, тобі слава. Карино, дякую, спасибі, що працюєш в таких екстремальних умовах. Наша Карина Шевченко розказала про те, як мокро було сьогодні в Києві і про наслідки підтоплень. Власне кажучи, дощі обіцяють впродовж наступного тижня. Я думаю, що ситуація буде аналогічна. Отже, далі по новинах рухаємося. Наслідки негоди долають і в Запоріжжі. Там шквальний вітер повалив дерева по всьому місту, кажуть в обласній військовій адміністрації. Комунальники розпилюють і прибирають їх. Є також пориви контактної мережі електротранспорту. Її лагодять фахівці. Ну і до військових подій. Росія під Бахмутом переходить в атаку. Про це повідомляють сухопутні війська ЗСУ. Ворог хоче відбити втрачені позиції, тому намагається знайти слабкі місця нашої оборони та обстрілює українські позиції артилерією. Активність на цьому напрямку розпочалася з новою силою. Противник там від оборони перейшов так само до активної оборони, намагається відбити ті позиції, які в нього вже були втрачені. І відповідно на Бахмутському напрямку та південніше Бахмута намагається тиснути на наші сили оборони.
Росія посилює контроль над терористичним угрупованням «Вагнер». Про це заявляє британська розвідка. Як ідеться в повідомленні, частину вагнерівців асимілювали до складу Нацгвардії Росії. Ймовірно, їх очолює Павло Пригожин, син російського злочинця Євгена Пригожина. А іншу частину бійців приєднали до ПВК «Редут». Там, згідно з розслідуванням Радіо Свобода, налічують близько 7 тисяч осіб. Крім цього, ще один терорист Рамзан Кадиров заявив, що медики групи «Вагнера» увійшли до складу чеченського спецпідрозділу «Ахмат». Нині країна-терористка здійснює прямий контроль над діяльністю угрупування і його колишнім персоналом. Це розпочалося саме після смерті вагнерівського керівництва в серпні 2023 року. Щонайменше троє офіцерів Росгвардії ліквідовані. Інформацію про інші втрати росіян уточнюють. Про наслідки бавовни в Мелітополі напередодні повідомили в головному управлінні розвідки. Кажуть, потужний вибух влаштували представники руху опору. Підірвали захоплене росіянами приміщення нової пошти, де ті облаштували свій штаб. Пролунало в той час, коли в будівлі окупанти проводили засідання офіцерів ФСБ та Росгвардії. Після удару в Мелітополі розпочався переполох. На місце події з увімкненими сиренами примчали багато поліцаїв, інформують у ГУР. Через певний час вони потягли через окуповане місто до свого відділку спалений біля штабу автомобіль. Мисливці на російську техніку, стрілець ПЗРК з позивним «Херсон» та командир взводу «Зевс» розповіли про свою роботу на передовій, а також досвід навчання у Швеції. Про це далі у сюжеті. Я командир взводу ПЗРК, позивний «Зевс». Я також безпосередньо приймаю участь в роботі постійно з хлопцями. На позиціях виїжджаю в складі то одного відділення, то другого відділення. Дивлюсь, як хто працює. Коли ми просуваємося вперед, значить, ну, як правило, робимо огляд, вибираємо можливі місця для позицій, для основної позиції, для запасної позиції. Дивимося зразу, які, що нам треба там зробити. Були в Швеції, дуже гарно до нас ставилися. Шведи, звісно, були довольні, бо то, що програма на півроку, а ми за 21 день. Ну, показали такий там досвід, не досвід, а результат, що вони були дуже нами довольні, дуже-дуже. Тому ми люди мотивовані і... Полювали на вертольот, на гелікоптери. Значить, дуже швидко вони з'являються і уходять з поля зору. Це саме К-52, ударні гелікоптери. Як правило, вони з'являються на нашому горизонті. Дуже рідко Мі появляються, але вони виконують якусь супроводжуючу роль. І дуже низько їх, ну, практично неможливо зловити. А в К-52 вони думають, що вони сильніші, вони ведуть себе трохи нагліше, тому основна наша ціль – це саме К-52.